кольорові ібіси. Хочеш миру? Готуйся до війни. Вітаю всіх шанувальників зброї та воєнної історії. Ви дивитесь «Арсенал». Сьогодні у нас в гостях зразок, якому так і не вдалося вдосталь повоювати. Хоча саме він визначив напрямок розвитку зброї на багато десятиліть. Вітайте! Сьогодні наш гість – Браунінг 1903 року. Технічна революція кінця 19-го, початку 20-го століття дала старт новій гонці озброєнь як у військовій сфері, так і на цивільному ринку зброї. Перші моделі автоматичних пістолетів, які стали предтечею глобального переозброєння, були змушені швидко посунутися, оскільки на європейський простір увірвався локомотив бренду братів Браунінгів. Вслід за Браунінгом 1900 бельгійська компанія «Фабрік Національ» вже за 2 роки випустила новий пістолет, що мав остаточно підкорити зброєвий ринок. Пістолет Браунінг 1903 року насправді був сконструйований і побачив світ 1902. Рівно рік знадобилося конструктору для того, аби його пустити у серію. Відомий факт, що Джон Мозес Браунінг фактично розподілив свої витвори на 2 ринки збуту. Це були компанії «Фабрік Національ» та компанія «Кольт». Компанія «Кольт» більше цікавилася великими армійськими зразками. Натомість бельгійська компанія «Фабрік Національ» дуже велику увагу приділяла саме цивільному ринку зброї. Компанія «Кольт» і компанія «Фабрік Національ» розподілили світ таким чином. Північна Америка залишалася за «Кольтом», цивілізована частина Європи залишалася за «Фабрік Національ», а Велика Британія була театром відвертих бойових дій, нейтральною зоною, де свій товар могли розмістити і та, і інша компанія. Навіть зовні Браунінг 1903 виглядав простіше і не таким зрозумілим, як його попередник. Курок в ударно-спусковому механізмі повинен був з одного боку зробити пістолет більш надійним, з іншого боку більш безпечним. Закритий кожухом затвором, він убезпечений від зовнішнього впливу. Іменно Браунінгу принадлежить ідея поміщення затвора в затворну раму. Раму, яка прикриває ствол, яка скриває і возвратну пружину, і так далі. Зараз це та конструктивна особливість, яка об'єднує більшість із производящихся в наше час пістолетів. Для того, аби розібрати пістолет, слід було зафіксувати затвор у задньому положенні та, провернувши ствол на 90 градусів, вивести його із щеплення з рамкою. Таке рішення було використане Браунінгом і у подальших, більш успішних моделях. Кріплення ствола у рамці забезпечувалося взаємодією приливів на набійнику відповідних пазів у рамці. Браунінг 1903 року конструктивно дуже схожий на попередній модель 1903 року, лише трохи спрощений. Принципово це модель спільного затвору. Пружина розташована під стволом. Використовується модель нових на той час боєприпасів Браунінг. Цей модель був слабкіший за військовий. Але потужніше за всі інші боєприпаси, це потужний дирал, звичайно, не пристосований до пістолета ані до воєнного, ані до сіла. Для військового, для цивільного
операції трохи виступали за площею стінок, що давало можливість надійно позиціонувати набій на бій. За допомогою цього боєприпаса, Браунінг разом з Фабрік Національ розраховували закрити нішу службовою та військовою зброєю. Вже потім час показав, що для цивільного цей пістолет і набій були занадто великими, а для військових – за слабкими. Тож служити у 1903-му довелося переважно у лавах поліції. Оповнені моделі були набігодні кубом, коли зібрали на конструкцію, зібрали за районом, та в американському исполнении была гражданским пистолетом, созданным в калибре 32-39. Пистолет же Браунинга 1903 года выпускавшийся на фабрике «Националь» был чисто военной модель, которая была предложена для вооружения в Европе и была принята в качестве основного образца в некоторых странах, в том числе в Швеции. На нижней Аргентине она нашла и в Карской России. Щасливим калібром для цієї моделі був все ж таки 32 ACP. Річ у тим, що чи не єдина модель, яка дублювалася і Кольтом, і Фабрік Національ, був саме Браунінг 1903 року. Тільки за океаном він випускався під назвою Pocket Harvester. Ця модель чудово пережила Другу світову війну і зійшлася з сцени активної діяльності лише наприкінці 70-х років. В армії США 1903 року видавався вищим офіцерам у якості зброї останнього шансу, що зробило її певною мірою статусом. Цей пістолет знаходився в производстві достатньо довго і время, коли випущено 500 тисяч образців, Бельгія, Франція, Швеція, служив прототипом для многих виробників. Китая, столицями збройного піратства були Іспанія та Китай. Їхні набіги на чужу інтелектуальну власність загально відомі у збройному світі. Але існували і інші центри з продукування стріляючого краму. Деякі з них існують і досі. Йдеться про Філіппіни, Пакистан. Там напівпідпільне виробництво з різною долею успіху живе і досі. На превеликий жаль, нам на досліди потрапив не справжній Браунінг, а його копія, причому досить недолуга. Насамперед, від оригіналу її зовні відрізняли відсутність затворної затримки, довжина ствола, відсутність автоматичного запобіжника та чимало інших елементів, за якими можна сміливо стверджувати, що у нас в руках був не Браунінг моделі 1903 року. Пістолети, які ми отримали на сьогоднішній тест, звичайно, не є Браунінгом у чистому вигляді. Про це навіть говорять написи на кожусі затвору. Це просто абсолютно незрозумілий набір латинських літер, за допомогою якого невідомі нам конструктори намагалися показати, що це такі, фабрична зброя. Якість обробки поверхні, якість виготовлення деталей, в принципі, викликають повагу. Це дрібносерійний зразок, який невідомим для нас шляхом потрапив до України. Пістолет є своєобразною компіляцією з конструктивних особливостей американської і європейської моделі. При этом компиляция, безусловно, упрощенная, характерная для модели 1903 года автоматический предохранитель, который находился на задней стенке рамы пистолета, отсутствует.
исчезла затворная задержка. Пистолет не становится на затворную задержку по израсходованию магазина и по израсходованию всех патронов из магазина. Отсутствует предохранитель магазина. Собственно, эти упрощения были сделаны, внесены вот этими безвестными конструкторами из Хайберского ущелья для максимальной простоты. Все это было сделано для того, чтобы пистолет, сохраняя свои боевые свойства, оставался максимально дешевым в производстве. Емкость магазина коробчатого однорядного увеличена до 8 патронов. Мы знаем, что в оригинале это было 7 патронов. За версією про китайське походження копії свідчили написи на кожусі затвора. Дивний набір латинських літер, який мав би імітувати тавро «Фабрік Національ» та патент Браунінга. Саме для більшості громадян Піднебесної латинська абетка є просто набором характерних закарлючок. Чого не можна сказати про колишню британську колонію – Пакистан. Але це на перший погляд. Північний захід Пакистану, так звана територія племен, лише де-юре підпорядковувалася британській короні. Мало що змінилося і після деколонізації. Ця місцина живе автономно і за своїми законами. Тож знайти англомовного кустаря тут, напевно, так само важко, як і у Китаї. А нашим глядачам черговий раз нагадаємо. Партнер показу «Арсеналу» – мережа магазинів зброї «Ібіс». Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Інформаційний партнер програми – журнал «Мир увлечений. Охота і оружие». Ще один плюс до пакистанської версії – власне, прообраз, з якого невідомий кустар ліпив свій шедевр. Клеймо на кожусі затворі біля мушки мало б свідчити, що це Браунінг 903 року з турецького замовлення. Принаймні, подібні знаки можна зустріти на оригінальному Браунінгу з отоманської серії, що випускалися з 1908 по 1914 рік. Але остаточно оформити свій витвір близько до оригіналу невідомий автор не зміг. Більше того, він вирішив, і, до речі, цілком раціонально, що калібр 9х19 буде більш демократичним, ніж рідкісний, як для наших часів, 9х21 Браунінг Лонг. Та все було б добре, якби не надмірна енергетика люгерівського боєприпасу. Відомі спроби інших конструкторів на початку 20-го сторіччя створити дещо подібне. Але, наскільки ми знаємо, жоден пістолет з вільним затвором не був на озброєнні у силових структурах або зброєю обмеженого стандарту. Тому ми з великою обережністю підійшли до вогневого тесту. Адже зброя, народжена у майстерні кустаря, – самий надійний варіант. Великих неприємностей вдалося уникнути. Лише наприкінці вогневого тесту від пістолета відлетів екстрактор. Прицельне приспособлення на цьому пістолеті примітивне, нерегулируємо, достатньо грубо зроблена мушка і криво посаджений цілик. Тим не менше, нам удавалося попадати в грудну мішень на дистанції 20 метрів. Деякі експерти вказують, що пан Токарєв, коли створював свій ТТ, відштовхувався від зовнішнього дизайну саме цієї моделі. Але оці моделі – курок, прихований кожухом затвора. Токарєв у своїй моделі залишив курок відкритим. Така зброя час від часу потрапляла до органів внутрішніх справ України. Її вилучали у кримінальних діячів у південних та східних областях держави протягом лихих 90-х. Проникали ж такі девайси до нашої країни спочатку у якості нелегальних трофеїв афганської війни, а пізніше морем через найбільші порти. Ну і щодо використання цього так званого Браунінга 903 року у виконанні невідомого нам автора. Набій, який ми використовували, достатньо енергійний, тому пістолет добряче било у руку. Були проблеми з перезаряджанням,
випадки подвійного досилання набою. Але всі вони долалися нами на марші. Як і слід було очікувати, розбирання зразка вилилося у цілу епопею. Незважаючи на певну зброєву ерудицію учасників цього процесу, проникнути у таємниці пакистанської методології вдалося не з першого разу. Запобіжник, який за задумом Браунінга мав би одним рухом вирішувати усі наші проблеми, виявився суцільною декорацією. І більше заважав, аніж допомагав у розборці. Ми намагалися слідувати букварю і розбирати його, як написано у настанові з Браунінга 1903 року. Але у нас нічого не вийшло. Чому? Тому що там, де машинна обробка деталей забезпечувала абсолютно вільне виведення ствола із кожуха затвора, я маю на увазі аутентичну модель, тут це не працює. Тобто у нас постійно перекошувався ствол, у нас були проблеми з з'єднанням кожуха затвора з рамкою. Определенные сложности вызывала у нас разборка пистолета, поскольку в разборке пистолета оригинальной конструкции она упрощается благодаря действующему предохранителю, входящему в пазы рамки затвора кожуха. Здесь же нам приходилось удерживать все вручную. Найбільшу кар'єру Браунінг 1903 року зробив у армії Швеції. 1907 року ця північна країна прийняла його на озброєння. Спочатку шведське замовлення виконували у Бельгії, а після початку Першої світової виробництво перенесли на підприємство Husqvarna Waffenfabriks. Також у Швеції було започатковано і виробництво набоїв Браунінг Лонг. Цей пістолет був прийнятий в якості обмеженого стандарту у таких країнах, як Сербія, Туреччина, Перу, Парагвай, Росія, Швеція і Голландія. І, в принципі, якість виготовлення, якою завжди по праву хизувалася компанія «Фабрік Національ», забезпечила довге життя цим зразкам. А на сьогодні, на жаль, наш ефірний час добіг свого кінця. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим!